Тоді новин Васильськ. Вітаю вас. Капітальний ремонт вулиці Вовчинецької Івано-Франківську планують завершити до червня цього року. Про це сьогодні на оперативній нараді повідомив начальник управління капітального будівництва Роман Галіпчак. Вулиці Вовчинецької на сьогоднішній день тривають ремонтні роботи. Залишилось нам завершити роботу по влаштуванню тротуарів і організації дорожнього руху. Управити всі деталі, які планують після зими. Думаю, місяць червня ця вулиця буде введена в експлуатацію. Детальніше про це дивіться у наступних випусках новин. Президент України Петро Порошенко вчора відвідав Прикарпаття. У рамках робочого візиту глава держави зустрівся із інтелігенцією області у Івано-Франківському драмтеатрі. Як це відбувалося, дивіться у сюжеті. На зустріч Петро Порошенко приїхав із запізненням на годину та 6 хвилин. Кортеж заїхав до службового входу облмуздрамтеатру. Перехожа Лариса Йосипенко каже, що про приїзд президента знала. Вистава відбувається і зустріч з президентом відбувається. Хотіла з'ясувати деякі моменти з приводу того, що відбувається в освіті, що відбувається з пенсійною реформою. Такі речі мене цікавлять. Лілія Мілянчук на зустріч із президентом зареєструвалась у його штабі, проте не змогла потрапити в приміщення. Вчора ми записували анкети, а сьогодні люди прийшли, звичайні люди, пенсіонери є, тут є люди такі, які хочуть бути і підтримати президента і нашу Україну, і нас просто не пускають. Розумієте? Я вважаю, що це є дуже погано. Свій виступ президент розпочав о 16:06. Петро Порошенко говорив про Томос, автокефальну церкву, збільшення української мови в телерадіоефірах, а також про реформи, які вдалося реалізувати. Ми маємо 3,4% росту ВВП, найбільше за 7 років. Підкреслюю, не за 5, а за 7. Вище, ніж довоєнні. Ми маємо більше, ніж довоєнні золотовалютні резерви, які дбайливо зберігаються кожна гривня, кожен долар, який отриманий від Міжнародного валютного фонду. Ми маємо однозначну інфляцію, ми маємо контрольований дефіцит. В кінці свого виступу Петро Порошенко присвоїв Івано-Франківському драмтеатру статус національного. Надати статус національного Івано-Франківському академічному обласному українському музично-драматичному театру імені Івана Франка. І саме головне, надалі іменувати його Івано-Франківський національний академічний драматичний театр імені Івана Франка. Мистецтво повинно бути космополітичним, чи стояти в авангарді процесів, чи то суспільних, чи національних, чи моральних, як відбувається в нашому суспільстві. Я глибоко переконаний, що якраз загалом і культура, і мистецтво, і театр, зокрема, має йти попереду. І наш театр це робить, і це наше визнання. Андрій Паньків, Галина Марійчин, Роман Булелик, Юрій Надольський, ЮА Карпати. Каву для героїв надсилають івано-франківські виробники кави бійцям на Донбасі. Така ідея з'явилася у підприємця Тараса Бойчука. За 2 місяці на схід відправили 84 упаковки кави. До цього часу не було механізму, як це можна робити систематично. До нас приходили і самі бійці, і батьки бійців просто брали каву, ніби відправляти, тому їм давали її безкоштовно. Вечір реквієм пам'яті Героїв Небесної Сотні та всіх героїв України провели вчора у Івано-Франківську. Вшанували загиблих воїнів у залі обласної філармонії. Там була наша кореспондентка Каріна Борисевич. Лікар-інтерн Уляна Іванюк втретє виступає на вечорі реквієм пам'яті Героїв Небесної Сотні. Дівчина розповідає, що для неї важливо брати участь у цьому заході. Я вважаю, що це безумовно необхідно і це дуже важливо для кожного українця знати свою історію, знати своїх героїв. І важливо кожного разу нам, молодим творчим людям, нагадувати про це всім. Тому що хто не знає минулого, той не знає майбутнього. Студенти Івано-Франківського національного медичного університету вже 5-й рік поспіль вшановують загиблих воїнів у залі обласної філармонії. Цьогорічний вечір реквія має назву «Всього лиш мить». Це є основна ідея цього заходу. Мить для життя, мить для кохання і за мить до смерті.
потрібно про це пам'ятати, що тільки одна мить може змінити людську долю. Ті люди, які вийшли на Майдан, вони навіть не сподівалися, як закінчиться їхнє життя, як різко повернеться їхня доля. Одна миттєвість змінила нашу країну буквально за ніч. Ось сьогодні ми хочемо повести мову про це. Також у рамках заходу влаштували благодійний збір коштів на підтримку ветеранів, які перебувають на адаптації у Бандерівському схроні. Ми хочемо допомогти нашим колегам. Я вважаю, що ми робимо одну велику спільну справу із Бандерівського схрону. Знаємо, що в них є деякі матеріальні труднощі. Ми маємо з ними гарну співпрацю і хотіли би їм певною мірою допомогти, не тільки морально підтримуючи їх, але, звісно, і матеріально. Нагадаю, центр для учасників АТО та їхніх родин Бандерівський схрон, що у селі Клубівцях Тисменницького району, призупинив роботу 5 лютого цього року. За словами керівника центру Ігоря Чернецького, причина – брак грошей. Кріна Борисевич, Андрій Шустикевич, ЮА Карпати. Загальноміською пам'ятною ходою франківці вчора вшановували пам'ять героїв Небесної Сотні. Зі смолоскипами та портретами загиблих під час Революції Гідності прикарпатці пройшли вулицею Незалежності до меморіального скверу. Там була і моя колега Тетяна Куліковська. Андрій Фуштай брав участь у Революції Гідності в Івано-Франківську. Каже, що Майдан об'єднав людей і пригадує події п'ятирічної давності. Ми брали участь у тоді ще просто революції, просто Євромайдані. Потім, коли почався військовий табір, я приходив до хлопців. Тут на цьому Майдані були військові палатки, якщо ви пам'ятаєте, пару років назад. А потім, коли захопили ОДА, то я кожну ніч приходив ОДА, і ми брали участь з хлопцями, ми брали і роздавали і канапки. Ми брали і допомагали і медичній частині, і в столовій допомагали. І так майже всі три місяці Майдану. Співорганізатор ходи Михайло Королик говорить, що такими заходами подають приклад нащадкам та поширюють історію серед людей, які не брали участі у Революції Гідності. Такі, як Герої Небесної Сотні, це є люди, які є взірцями для українців, і вони фактично зробили свій неймовірний внесок для того, щоб українська нація мала право на велике майбутнє. Після ходи у меморіальному сквері священники відслужили панахиду заполеглими захисниками. Тетяна Коліковська, ЮА Карпати. Про нововведення на 29-му міжнародному фестивалі танцю «Фест-2019» говорили сьогодні на підсумковій прес-конференції фестивалю. Він проходить з 15 по 17 лютого у Івано-Франківську. Організаторка фесту Леоніла Жодік розповіла, що цього року ввели дві нові номінації – «Дитячий танець» та «Сеньори». Більше про це Олександр Букатюк. Організатор та директор фестивалю Леоніла Жодік каже, що цього року було багато колективів у різних жанрах, саме тому було 7 гран-прі. Не можна порівнювати народний танець, сучасний танець чи там дитячий танець, тому гран-прі у нас переважно більше. У нас було в цьому році 7 гран-прі і нагородили дійсно достойних. Дуже приємно, що були у нашій гості з Польщі. Три колективи, які дійсно показали дуже цікаву програму. Колектив «Пех» з Ополя, він вже у нас другий. І вони одержали гран-прі саме номінації «Сучасна хореографія». Також Леоніла Жодік говорить, що на фесті 2019 були аж дві нові номінації, зокрема для дітей та дорослих. Ми додаємо, постійно зараз працюємо над додаванням номінації «Дитячий танець» – це дітки до школи, і «Сеньори». В цьому році це були з Одеської області і з нашого міста. Ну, я все-таки сподіваюся, що на наступний рік приїде більше таких колективів, ми це виведемо в окремий концерт і зробимо таке свято і для них, і для глядачів. Цього року на фестивалі естрадно-спортивних танців «Фест-2019», який проходив з 15 по 17 лютого в Івано-Франківському національному академічному драмтеатрі імені Івана Франка, завітали 40 колективів з України та Польщі. Олександр Букатюк, ЮА Карпати. У студії працював Василь Скрипка. Наступний випуск дивіться о 17-й годині. Хай вам щастить!